Двоє мирних жителів постраждали під час обстрілу житлових кварталів Авдіївки минулої ночі. Один зі снарядів бойовики влучив в будинок. У боях біля Новотошківки, що на Бахмутці, поранені троє бійців. Один 22-річний військовий загинув, повідомляє Луганська обласна міліція. Загалом ситуація в зоні АТО залишається найбільш напруженою на Донецькому напрямку. Лише селище Піски обстрілювали щонайменше 8 разів. Під артобстріл також потрапили Авдіївка, Мар'їнка, Водяне. Гатили бойовики і по шахті Бутовка. На Луганському напрямку під кулемети потрапили Щастя, Нижньотепле, Сокільники, Новотошківське, Кримське та Донецьке. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, але 10 наших хлопців отримали поранення. В районі Горлівки ворог застосував 120-мм міномети. Також там зафіксовано роботу снайперських груп бойовиків. Але ці провокації не залишаються непокараними.